У нас є календар. От у нас є календар, він висвітлюється на наших сторінках, на сторінках управління у справах молоді та спорту. І зазвичай його пабліки теж забирають, телеграм-пабліки, які висвітлюють діяльність, куди піти в Полтаві, які є заходи, вони забирають їх до себе. Але у нас от попередньо можу сказати, у нас піде 16-денник протинасильства, да? І зазвичай ми приймаємо в ньому таку прям потужну участь, то будуть заходи як відкритого спектру, так і по навчальних закладах. І там є ще кілька місць, ще можна стримнути останній вагон, бо фізично на всіх не розірвуться. Але якщо, скажімо там, у 2021 році ми ще шукали, чим наповнювати календар, то в 2023 році ми вже, формуючи великий календарний план, коли в день іде десь два заходи, на календарну реєстрацію пускаємо 5-6, бо всі інші вони вже йдуть під запит. Навчальні заклади, громадські організації, спільноти молодіжні, вони вже звертаються з прямою пропозицією, проведіть нам, будь ласка, тето-тето. Нас завжди постійно діє клуб настільних ігор і постійно поповнюється сам банк ігор. Тобто це не, ну, це не тільки стандартні, скажімо, там Uno, Monopoly чи ще щось. У нас багато освітніх ігор, цікавих, класних. І принаймні раз в місяць туди щось додається. Вони завжди у нас діють по п'ятницям на сьогоднішній момент. І ну, основний пул якихось великих масштабних історій, на які можуть доєднатися люди, це буде по відкриттю в першому кварталі 2024 року, бо в нас нарешті буде простір, в якому все це можна буде реалізовувати, і не боятися, бо буде укриття. І ще прослідую, якщо там...